Батькам дітей, не зареєстрованих у Тернополі, міська рада пропонує не лише платити за харчування, а й покривати інші витрати дитячих садків. Щомісячна плата – 1200 гривень. Платити пропонують і за навчання у позашкільних навчальних закладах. Що робити батькам, які отримали такі листи звернення, спробуємо з'ясувати у нашій студії. Кажу вам доброго вечора та відрекомендовую гостей нашої програми. Отож, у нашій студії Павло Іванечко, громадський активіст, голова обласного осередку Ради незалежних бухгалтерів та аудиторів. Доброго вечора. Доброго. Юлія Недзельська, мати дошкільняти разом із своїм синочком Данею. Доброго вечора. Богдан Брич, сільський голова ГАІВ Шевченківських. Доброго вечора. Та Андрій Колісник, заступник голови Тернопільської районної державної адміністрації. Доброго вечора. Ну, кажу, що традиційно середа, 19:30, ми працюємо у прямому ефірі. Телефон студії 25-25-97. Впродовж програми ви будете бачити його на своїх екранах. Якщо вам є що сказати, якщо у вас є запитання, будемо раді їх почути. Ну, власне, так чому зібралися і де відповідальні за таке рішення? Відповідальні у Тернопільській міській раді, і вони вкотре відмовляють нам у коментарях та проігнорували наше запрошення на ефір. Хоча деякі архівні записи у нас є, і ми потім обов'язково їх покажемо. Ну, пані Юлії, до вас, звісно, запитання, тому що ви отримали одна з багатьох, яка отримала таке звернення від міської ради, напевно, так, про те, що потрібно щось комусь чи сплачувати, чи, власне, що далі, так? З чим ви стикнулися? Ну, ми стикнулися з тим, що в березні минулого року нам повідомили, що тепер за харчування дитини ми будемо платити не 40% від суми, як ми платили до цього часу, а він вже відвідує садочок 2 роки, а повну вартість, тобто 22 гривні. Ми, звичайно, ну, були трошечки здивовані, але ну, ми оплачували, тобто дитина харчувалася, ми оплачували цю повну суму. Це якщо ну, приблизно виходить десь біля 500 гривень в місяць. А цього року, буквально в листопаді, вихователька нам повідомила про те, дала підписати такий лист звернення до батьків, де інформується про те, що батьки повинні зобов'язати свої органи місцевого самоврядування організувати міжбюджетний транспорт в зв'язку з реформою, яка відбувається в країні, трансфер, тобто коштів за дитину. Конкретні суми нам ніхто не вказував, тобто ми не знаємо ті конкретні суми, також з чуток чули, що це там 1200 гривень. Тобто в цьому листі не було, жодної суми? Жодної суми, не було того, що батьки це повинні робити, тобто вони або повинні зобов'язати органи місцевого самоврядування це зробити, або мають право оплатити його самостійно. Мають право, а не повинні оплатити. А ви проживаєте у Тернополі? Так. Так, то до кого вам треба було звертатись? До якого органу місцевого самоврядування? Яка ваша ситуація з місцем прописки? Ми прописані разом із дитиною, і ми з чоловіком прописані в Лановецькому районі. Тобто не в Тернопільському, а в Лановецькому районі. Але вже дуже багато років ми проживаємо в Тернополі, орендуємо тут житло. І відповідно працювали тут, працюємо, я навчалася, а тепер дитина пішла в садочок. Тобто, я так розумію, до сільського голови ми повинні були звертатися. Лановецького району, так? Туди треба звертатися. Так, ну, Шелівської, Карнатівської сільської ради, там, де за місцем реєстрації нашої. Данечка, ти нам скажеш, скільки тобі років? 4. 4. І який вже рік ти ходиш у дитсадок? І який дитсадок? 9. Номер 9, так? Подобається тобі там? Угу. Бачите, головний винуватець нашого заходу ось тут і головний герой. Ну, сподіваємося, що, можливо, щось зміниться і не треба буде платити, але яка ситуація розгортається, будемо стежити. Цей лист звернення, який ви отримали, ми також маємо. І от зараз ви бачите його на екрані. Я хочу зацитувати найважливішу тезу, як на наш погляд та й на думку юристів. Ось зараз будемо ми його бачити, що просимо батьків забезпечити виконання даного рішення шляхом самостійної оплати витрат або зобов'язання своєї місцевої влади здійснювати таке фінансування замість них. Тобто, ну, ключова теза, що забезпечити виконання даного рішення шляхом самостійної оплати витрат. Ну, в принципі, дивна ситуація склалася. Пане Павле, хочу дати вам слово, тому що ви стали на захист цих батьків, на захист матерів, які, власне, зараз підняли десь невеличку революцію у Тернополі. Що маємо на сьогодні? Чи рухається десь процес? Тому що багато вже публікацій, багато слів про те, що відбувається, чи є зрушення.
Добрий вечір всім телеглядачам. Ну, насправді, дійсно, ситуація неординарна. В першу чергу, в зв'язку з тим, що мені невідомі подібні факти щодо інших обласних центрів або населених пунктів, щодо саме такої постановки питання, аргументуючи децентралізацію влади, яка в нас на сьогоднішній день проходить. Дійсно, почалося все з того, що дітям, які не прописані в місті Тернополі і відвідують дошкільні навчальні заклади, їм збільшили плату за харчування, але це було таким першим кроком, і він суттєво не відобразився, оскільки там збільшення відбулося в районі 100-200 гривень на місяць. Моя дитина тоді відвідувала також садочок, я також не приписаний. Так, ми платили, ми не носили ніяких довідок, які підтверджують там прописку. Ми взагалі вважаємо, що навіть вимагання таких довідок, воно не є досить законним. І я подав в суд на це рішення стосовно харчування. Зараз судовий цей позов перебуває в касації в Вищому адміністративному суді. Оскільки справи там розглядаються досить довго, то очікуємо, коли буде призначений розгляд справи. Наступним кроком Тернопільської міської ради, власне, було затвердження. Це рішення номер 7.14.19, затвердження так званих нормативів за користування послугами міськими закладами громадян, які не мають тернопільської прописки. Ще тоді, в лютому місяці, я почав бити на сполох і говорити, що це рішення незаконне. Депутати, звичайно, міської ради, вони зрозуміли, що вони до кінця не розібралися і не знали, за що вони фактично голосували. Відтак, рішення було тимчасово призупинене. Але невдовзі депутати внесли зміни, які не скасовували дискримінаційні оці пункти, а лише просто відстрочили термін впровадження цього рішення. І рішення набуло чинності з 1 липня цього року, воно вже в дії. Об'єднані територіальні громади, які в нас є, вони вже на сьогоднішній день вони би мали оплачувати ці послуги за вказаними нормативами. Інші громади, які поки що не об'єднані, на них це рішення починає поширюватися з 1 січня 2018 року. Давайте я хочу, щоб ми, власне, отримали підтвердження також ваших слів, тому що ми маємо архівні матеріали, ми маємо, власне, коментар міського голови Тернополя після сесії 24 лютого, коли було прийнято це перше рішення. Нагадую, що наразі нам цю тему і ці рішення ніхто не коментує, і також на ефір не погодилися прийти, але цей архівний матеріал ми маємо. Давайте послухаємо міського голову Тернополя. Що значна кількість дітей відвідує наші учбові позашкільні навчальні заклади, які утримуються виключно за кошти платників податків міста Тернополя, за кошти міського бюджету. Тому була розрахована вартість, скільки коштує надання таких послуг за один місяць. І депутатам прийнято рішення направити відповідні звернення до об'єднаних громад або сільських міських рад, поінформувати про вартість цих послуг. З тою метою, щоб вони уклали угоди про міжбюджетні трансферти, і якщо їхні діти чи їхні люди бажають навчатися або лікуватися в медичних закладах міста Тернополя, значить вони повинні за це оплатити з коштів власних бюджетів. Якщо якомусь силу цих коштів не вистачає, для цього Тернопільська районна рада, яка повинна виділити відповідну суму коштів з районного бюджету, для того, щоб оплатити вартість цих послуг. Тому що ми не можемо за кошти бюджету міста Тернополя утримувати соціальні видатки для людей, які проживають в інших населених пунктах і мають свої власні бюджети. Власне, я нагадую, що це матеріал архівний після сесії 24 лютого, коли вперше це рішення прийняли, це, власне, так, на підсилення того, що ви сказали. І знову ж таки, ще в вересні нам в Управлінні освіти також прокоментували це рішення вже після сесії 2 червня, де було відтерміновано і вже вказано щодо сум. Давайте також його послухаємо. На
кожного члена громади або дитину сформується бюджет селищної ради або територіальної об'єднаної громади. І так само заробляє гроші місто Тернопіль. Якщо ми вміємо заробляти гроші, ми маємо чітко думати, як їх витратити і надати певні послуги, які згідно чинного законодавства на сьогоднішній день фінансуються дошкільні заклади за рахунок коштів міського бюджету, позашкільні заклади, методичний центр, централізована бухгалтерія і група обслуговування. Що стосується дошкільних закладів, прийняти норматив за місяць відвідування 1215, позашкільних закладів 329. Це виходило, розрахунок виходив з суми отримання кошторису на цілий рік. Відповідно, враховувалася кількість спискових дітей тих закладів, на які йшов розрахунок, і відповідно на 12 місяців. Якщо територіальна громада або селищна рада не може надати послуги своїм мешканцям, то відповідно, витрати мусять повертати згідно укладеної угоди або батьки, або об'єднана територіальна громада з свого бюджету в міський бюджет. Якщо домовленість угода підписана об'єднаною територіальною громадою, то ми витрати відшкодовуємо і нараховуємо з 1.9, тому що формуються групи з 1.9 дошкільних закладів. В позашкільних закладах формування групи йде з 1 жовтня і набираються гуртки. Значить, це рішення буде вступати з 1.10. Якщо не територіальна громада, а інший орган міського самоврядування, то це буде вступати в дію тільки з 1 січня 2018 року. Тобто до 1 січня що робити? Тобто батьки мають звертатися в свої селищні ради або в територіальні громади, не тих, які я озвучила, проте ініціювати таку і пропозицію, прохання, і навіть і вимоги про те, щоб їхня громада заключала угоду з Тернопільською міською радою про відшкодування певних видів витрат, тобто за перебування дітей в дошкільних закладах або позашкільних установах. Якщо ви до нас щойно приєдналися, я нагадую, що ми говоримо за ймовірну плату у 1200 гривень за дошкільнят батькам, які не прописані у Тернополі. Телефон студії 25 25 97. Якщо вас також стосується ця тема, телефонуйте, ставте свої запитання або просто приєднуйтеся до розмови. Пане Богдане, чи до вас зверталися, скажімо, чи з міської ради з таким зверненням, або ви щось підписали, чи до ваших мешканців також були такі звернення, які отримала пані Юлія, але звернення, щось підписати, щось сплачувати. І скільки це вам вартуватиме, якщо так? Доброго вечора. Так, до нас зверталися мешканці нашого села з тим, щоб, що їм сказали у дитячому садочку, що потрібно оплачувати самостійно оплату послуг дитячого садочку. Відповідно, але до вас, як ми, до села, як до громади? Нам теж надходили листи від директорів деяких позашкільних навчальних закладів. Ми відправили їм відповідь, де чітко вказали, що це є антиконституційне рішення, а також звернули їхню увагу на те, що в подальшому, якщо вони будуть вимагати від батьків оплати цих послуг, то вони можуть бути притягнуті до кримінальної відповідальності за вимагання коштів. От. І, знаєте, загалом я рахую, що зараз в такий час, коли в країні війна, і розділяти людей на якісь, ну, не знаю, як там, за якимось територіальним принципом, це вкрай необдумане рішення міської ради. І мені чомусь здається, що зараз міська рада шукає вихід з цієї ситуації, щоб зберегти лице самого депутатського корпусу, а також, щоб і задовільнити також і мешканців, які живуть в навколишніх селах. Тому що всі ці люди, вони працюють, вчаться, ведуть бізнес саме в місті Тернополі. Відповідно, і платять податки, з яких формують ті чи інші бюджети там, на навчання, там, на лікування і таке інше. Тому я гадаю, що обов'язково все-таки депутатський корпус дослухається до всіх тих зауважень. Тим більше, що, наскільки мені відомо, завтра має відбутися сесія міської ради. Тому я, наприклад, хотів би, щоб депутати дослухалися до волі громадян.
жителів довколишніх сіл, та й тернополян, зокрема. Також запрошую всіх небайдужих людей прийти на сесію Тернопільської міської ради. Це зрештою, наш обов'язок всіх як громадян відстоювати свої інтереси. Ми маємо право бути присутні на сесії органу місцевого самоврядування будь-якого. От, тому, мені здається, рахували ви, скільки вам би довелося заплатити, якщо от мешканці не зможуть міжбюджетні трансферти, розуміємо, що не факт, що ви ще можете їх укладати, село і місто, так? Але якщо така ситуація би склалася, яке навантаження на ваш бюджет? Ну, дивіться, щоб було зрозуміло, наш бюджет на 2017 рік – це близько 750 тисяч гривень. Тому, якщо це буде там за кожного учня чи дитини, що відвідує ДНЗ, 1200 гривень, а в нас це там близько там 30-50 учнів, що дітей, що відвідують ДНЗ в місті Тернополі, а можливо і більше, тому що у нас є свій дитячий садочок, але тільки на 57 учнів. Не вистачає, тому, так? Не вистачає цих коштів. Тому нам, розумієте, з таким бюджетом любе навантаження, будь-яке навантаження, воно є дуже значним. Тому, яка б сума не була, все рівно, більше того, хочу сказати, що такі міжбюджетні трансферти потрібно заключати, договори про міжбюджетні трансферти потрібно заключати до 1 серпня на наступний рік. Тому ми вже ніяк не можемо це прийняти. От, тому, я думаю, більше пан Павло розкаже про це. Скажіть, чи взагалі є гроші і механізм допомогти? Тому що ще одна ремарка, просто, щоб зараз в контексті цього. Ці кошти повинні перераховувати ті, хто отримує субвенції державні, а ми їх не отримуємо, сільська рада, отримує їх районна рада. Розумієте? Mm-hmm. Тому зараз ставити питання про те, щоб ми оплачували, воно є некоректним. І наступне. Поки не створила міська рада об'єднаної територіальної громади, вона не має права послуговуватися тими законодавчими актами, які стосуються так, ОТГ, розумієте? Тому тут взагалі немає про що говорити. Тут просто треба вийти з тої ситуації, якось зберегти лице міській раді, депутатам і все, і забути про це. А потім, коли будуть створені територіальні громади, знову ж таки повернутися до цього, вже коли будуть всі бюджети сформовані, кожне село буде знати, до якої громади воно відноситься, тоді вже вести мову про міжбюджетні трансферти. Я хочу, щоб пан Андрій доповнив, тому що тут дуже важливо слово адміністрації районної, але в нас був телефонний дзвінок, якщо не помиляюся. Якщо ви не в зв'язку, то, будь ласка, говоріть. Добрий вечір. Так, доброго вечора, кажіть. Вибачайте, що турбую. Я так само хочу звернутися, як бути такій мамі, яка живе на квартирі. Вона ж не має куди приписати дитину в Тернополі. Двоє дітей, 2600 зарплата. Як вижити? Ну, приписатися нема, на квартирі живе, але працює в Тернополі. Розуміємо, тут навіть може бути і тернополянка. Тернопіль не десь, де, звідки вона родом. Так, дякую вам за дзвінок. Дуже влучне запитання. Нагадую, що в нас прямий ефір 25-25-97. Якщо у вас будуть запитання, телефонуйте. Дуже влучно, тому що, може, так від батьків пішли, квартиру винаймаємо, там не можемо прописатися, бо там чи ще інший варіант є, субсидії втратимо чи ще щось. І просто тут такий варіант юридичний дуже складний. Ми в кінці програми обговоримо, що робити. Я думаю, що нам скажуть, що в якому разі нічого не треба підписувати і, можливо, відвоюємо так можливість не платити і бути на рівні з тими, хто має тернопільську прописку. Але, пане Андрію, ви мали доповнити щодо грошей, чи маєте ви субвенцію, чи маєте чим допомогти, чи з міською радою якось узгодити? В доповнення до слів пана Богдана я хотів би сказати, перш за все, що відповідно до того фінансового нормативу, який затвердила Тернопільська міська рада, на Тернопільську районну державну адміністрацію були направлені відповідні фінансові розрахунки відповідно до тої кількості дітей і осіб, які отримують відповідні послуги в бюджетних закладах міста Тернополя. То міська рада вам направила лист, все порахувала. Це було неофіційно, але відповідно кожного жителя і кожного учня було пораховано. І я вам можу сказати, яка це сума. В межах Тернопільського району, за виключенням об'єднаних територіальних громад, це 20 мільйонів гривень на рік.
і бюджет. Але я вам хочу сказати, що дохідна частина бюджету району на 2017 рік була затверджена в сумі 41 мільйона. Тобто половину бюджету ми повинні спрямувати у вигляді міжбюджетного транспорту Тернопільській міській раді. А скажіть, будь ласка, що робити тоді нам і звідки оплачувати нам захищені статті, тим самим закладам дошкільної освіти, позашкільної освіти, культури, спорту. Це ми говорили про дошкільні навчальні заклади, чи також... Це в загальному, адже цим фінансовим нормативом передбачаються не тільки дошкільні навчальні заклади, але і заклади охорони здоров'я, заклади... Так, ми раніше піднімали цю тему. Культури і спорту, так. Ну, і який був ваша відповідь, що ви будете далі з цим робити? Тобто, якщо насправді таке натиснуть, так, чи є у вас взагалі субвенція? Тому що ми говоримо про освітню, про медичну субвенцію, вона ж насправді є. Тобто, так, ми можемо ці кошти десь віддати, але дошкільна освіта тут десь... Ну, дивіться, медична і освітня субвенція, вони спрямовуються відповідно в ті органи, які надають ті чи інші послуги, і на ті послуги, які гарантовані державою. А дошкільна і позашкільна освіта, вона фінансується за рахунок коштів місцевого бюджету і, відповідно, спрямовувати дану субвенцію там міській чи якійсь іншій раді немає не те, що змісту, а це і незаконно. Тому що освітня субвенція, вона покриває витрати на шкільну освіту, тобто на школи. Це середня освіта, так? Так, середня освіта, яку отримують відповідно в загальноосвітніх школах. Тобто це вона використовується на заробітну плату для педагогічних працівників і відповідно на комунальні послуги. Ідентично використовується і медична субвенція, але вона використовується відповідно в закладах охорони здоров'я. Таким чином, в даному випадку говорити про якусь субвенцію з державного бюджету – це нелогічно і недоречно. Тобто це витрати, які несе безпосередньо орган місцевого самоврядування. Тобто та чи інша сільська селищна рада чи об'єднана територіальна громада в даному випадку. Я би хотів додати, якщо ми говоримо вже про міський бюджет і говоримо, що садочки утримуються з міського бюджету, то, напевно, давайте розберемося, а що ж таке міський бюджет? Це з чого він береться? Він береться, власне, з податків тих громадян, які працюють на цій території, і вони наповнюють цей бюджет. Тобто, незалежно від того, чи людина прописана в Тернополі, чи не прописана, якщо вона працює в Тернополі, значить, вона формує бюджет міста Тернополя. І ці податки, в тому числі, мають йти на забезпечення потреб такої людини. Я, знаєте, говорю, якщо місто хоче розвиватися, а місто, в принципі, хоче розвиватись, про це говорять і депутати, і міський голова, і про об'єднання, про створення об'єднаної територіальної громади, то як вони збираються розвиватися, щоб до них приїжджали люди? В нас в Україні завжди зустрічали всіх хлібом та сіллю. А в нас міська рада зустрічає всіх, прийшов, окей, давайте ще 200 гривень. Ну, насправді так, ми десь зараз сподіваємося на те, що рішення може бути чи відмінене, чи якимось чином скориговане для тих, хто проживає в Тернополі і платить податки, можливо, щось зміниться. Завтра, власне, сесія Тернопільської міської ради. Я знаю, що ви закликаєте туди прийти небайдужих і тих, кого стосується ця ситуація, можливо, щось зміниться. Ми будемо стежити за цією ситуацією, але маємо ще один дзвінок. Алло, доброго вечора. Добрий вечір. Так, будь ласка, запитуйте. Пан Павло добре каже, я працюю в Тернополі. Я працюю в Тернополі, живу на квартирі, там мене тут не прописують. Є двоє дітей, і ще тим більше не маю чоловіка, бо так сталося. Ну і як бути? Працюю тут, ну платити за мінімальну зарплату за двох дітей, то вже навіть жити не треба. А гроші бюджету йдуть тернопільський. Дякуємо вам за ваш коментар. І далі я хочу, щоб ми послухали ще одного голову
сільської ради із села Частилова, тому що якщо, власне, у вашому випадку у вас є дитсадок і хоч кілька дітей, так ви десь можете влаштувати, також є кілька сіл і сільських громад навколо Тернополя, хоча б десь можна щось збалансувати частково, то, власне, в Частилові дитячого садка немає. Що будуть робити вони? Давайте послухаємо Ігоря Полотнянка. Це питання дуже сколихнуло нашу громаду і взагалі, я думаю, всіх батьків і працівників, посадовців Тернопільського району, тому що фактично, наскільки мені відомо, це, напевно, що єдиний випадок в Україні, який міська рада розділила людей за місцем проживання, тобто поділила на сільських і міських дітей. Міські діти сплачують, відповідно, значно меншу суму, з них ніхто додаткових коштів в таких обсягах не вимагає. І нас це, звичайно, що обурює, і незрозуміла позиція просто депутатів, які так грубо порушили Конституцію, незрозуміла позиція також працівників, які мають захищати права людей, це, тобто органів прокуратури, адміністрації, міської, обласної, районних адміністрацій. Вони там, ну, ніби з їхніх слів, якісь заходи вживають, все, але, як на диво, проходить майже рік, рішення чинне, і гроші в батьків вимагають, як і вимагали до того. Ми, проаналізувавши таку ситуацію, враховуючи численні звернення батьків, це також дуже складне питання, тому що якщо наших 60 дітей приблизно ходить до шкільні заклади міста Тернополя, навчаються в музичних школах, художніх школах, якщо ми будемо за них сплачувати цю плату, це вийде нам, напевно, що до 600 тисяч в рік при нашому річному бюджеті 890 тисяч. Тобто це фізично не маємо змоги проплатити такі кошти. І виникає інше там питання. Батьки, які сидять з дітками вдома самі, мами також не розуміють, чому вони мусять за своїх дітей купувати їм їсти, а за дітей інших буде платити орган місцевого самоврядування. Дітей, які живуть в місті, буде платити міська рада. Тобто, ну, це явно кричуща несправедливість. Ми бачимо, що ми вже проходили цей етап, коли за Радянського Союзу люди сіл не мали паспортів, не мали пенсії. І дивує просто в 21-му сторіччі позиція міської ради, ну, повернути це все, що було. Таке враження, що скоро нам понашивають зірки на груди, і ми будемо ходити з табличками, що ми не живемо в місті Тернополі. Тому, ну, навіть не розумію логічного пояснення такого вчинку. Я розумію, що там виділяються кошти, але згідно Конституції держава має забезпечити безкоштовну освіту. Якщо не може забезпечити там в повному обсязі субвенціями, потрібно якимись іншими методами це робити, бо тому що фактично ці люди з переміських сіл всі працюють в місті, залишають свої кошти, платять податки в місті Тернополі, прибутковий податок. І, ну, сума, яке село залишає в місті, абсолютно не співставна тим сумам, які вимагають за харчування дітей. До того ж, мені невідомо, що міська рада уклала договори, наприклад, з Київською міською радою про відшкодування коштів за тих дітей, які вчаться в місті Києві і в інших обласних центрах України. Тому така позиція міської ради, особливо, я не говорю про міського голову, бо він не приймав одноосібно рішення, мене дивує позиція депутатів, людей, батьки яких, ну, більша половина, напевно, що живуть в селі, як вони, так знехтувавши цим, могли, ну, проголосувати за таке рішення. Мені це абсолютно не зрозуміло. До нас приходив документ від музичної школи, один єдиний документ за цей період, і ми їм відписали листа, що такі міжбюджетні відносини здійснюються виключно на підставі договорів бюджетного кодексу. Тому ми просили надати їм розрахунки, надати їм проекти договорів, щоб ми їх могли розглянути. Взагалі визначитися згідно бюджетного кодексу, чи можливий взагалі трансфер з сільського бюджету до міського бюджету. Так що, так як наш бюджетний кодекс не всі такі операції дозволяє, і треба ще, ну, логічно підходити до цього питання. І, ну, якщо чесно, в принципі, тут навіть не має бути питанням розгляду таке. Це людей дискримінують виключно за місцем проживання. Якби плату підвищили для всіх дітей однаково, питань би не було. Всі би зрозуміли, шукали кошти, так всім тяжко. Але тут явна дискримінація за місцем проживання, що є дуже грубим порушенням Конституції.
Так, до речі, Ігор Полотнянко також висунув дуже цікаву ідею придбати однокімнатну квартиру в Тернополі і прописати туди всіх дітей, які проживають у Чистилові. Так, таким чином вирішити цю проблему. Ну, власне, так ми жартуємо зараз, але не до жартів, насправді. Маємо ще телефонний дзвінок. Якщо ви ще на лінії, будь ласка, запитуйте, чи приєднуєтеся до нашої розмови. Алло. Добрий вечір. Так, доброго вечора, кажіть. В мене зустрічне питання. У вас є представник районної адміністрації. Будь ласка, хай дасть мені відповідь, чому я не можу попасти в районну лікарню і поліклініку, яка розміщена в центрі міста Тернополя. Будь ласка. А чому ви не можете? А хто забороняє? Жодних якихось перепон до відвідання як мешканцями Тернопільського району, так і мешканцями міста Тернополя немає. Жодних обмежень немає. Будь ласка, в будь-який давайте момент звертайтеся. Спробуйте ще раз зателефонувати, якщо в принципі, і... але ми розуміємо, що не зовсім стосується. Це знову ви телефоні. Не маємо дзвінка. Зателефонуйте після ефіру, тому що мова йде про лікарню. Ми зараз говоримо про дошкільні навчальні заклади, і пан Андрій вам дасть відповідь на ваше запитання. Ну зараз я хочу запитати, чи спробували ви якось говорити з депутатами, так чи намагалися їх переконати в тому, що це рішення потрібно скасувати, відмінити? Чи говорили з міським головою? Тому що я знаю, що певні розмови були, адже вже більше як півроку триває ця ситуація. І, в принципі, ми бачили ж коментар за 24 лютого. Але маємо такий телефонний дзвінок. Якщо це ця пані, то мусимо дати відповідь. Доброго вечора. Алло, добрий вечір. Ні, інший дзвінок. Так, будь ласка, запитуйте. Звати мене Степан. Я таке не запитання хочу додати, а таку пропозицію. Тут почалося з дитячих садочків, а наступним етапом, напевно, в міській раді це вже буде, ну, наприклад, могли би стягувати плату за те, що не місцеві жителі ходять, наприклад, по Бруківці, яку поселили тернополяни. От. Можливо, от районна лікарня розміщена в Тернополі. Чому вони її розмістили в Тернополі і мають тернополяни то все оплачувати? Ми би могли щось тернопільське там розмістити район, ну хай забирають собі в район. Ну, така от жартівлива пропозиція. Так, дуже дякую. Ви так десь розбавили наш ефір, бо насправді ми За логікою дозвонювача і це. І ми теж, наше село, через наше село, через територію нашого села проходить Івачівський водогін, який живить 2/3 міста Тернополя водою. То ми теж могли би виставити рахунки за транзит води, скажімо. Ну, оцінити ці послуги, я думаю, дуже важко. Але це теж могло би скласти декілька десятків мільйонів. Можливо, спробуйте, я думаю. Розумієте, за такою логікою, то ну, це, звичайно, жарт, не сприйміть це серйозно, але за такою логікою ми доживемося до того, що за рішенням міської ради ми будемо змушені ходити з якимись позначками і їздити в громадському транспорті в окремо відведених місцях. Розумієте? Тому я щиро вірю в те, що депутати все-таки це рішення змінять або призупинять, чи внесуть якісь зміни до нього. Що кажуть депутати в кулуарах, ми також зараз поговоримо, тому що і я спілкувалася, і наші гості студії, але був ще телефонний дзвінок. Доброго вечора, мусимо вас послухати. Алло. Ви знаєте, то я ще раз дозвонилася. Так, кажіть. Але добродій мені не відповів, скільки коштує звернення і скільки коштує один день перебування в районній лікарні. Будь ласка. В районі? На відміну від прийнятого рішення Тернопільської міської ради, ідентичних рішень не було прийнято ні в Тернопільському районі, ні в жодному населеному пункті Тернопільського району. І відповідно до Конституції України, яка гарантує кожному громадянину безоплатну як освіту, так і надання медичних послуг, ви безкоштовно в будь-який день маєте право звернутися за наданням тієї чи іншої медичної послуги, і відповідно в повному об'ємі вона вам буде надана. Маючи прописку в Тернополі, а не без в Тернопільському різниці, районі. Без різниці. Можливо, додзвонювачка також має на увазі міську лікарню, тому що мова йшла також в цьому рішенні і про міські лікарні. Але ми повертаємося до нашої теми. Чи можна було з депутатами? Що кажуть депутати? Тому що я насправді сьогодні намагалася поспілкуватися з половиною депутатів бюджетної комісії, які мені також відмовили в коментарях. Відповідальні за це рішення також відмовили в коментарях. Ще раз нагадую, що можливо,
можливо. Так, ми даємо право і можливість міській раді пізніше висловитися з цього приводу. Вони кажуть, що доопрацьовують певні рішення. Так що поки що не коментують. Далі будемо чути, будемо бачити, а власне особливо, можливо, завтра буде якесь рішення. Пане Павле, говорили ви з міським головою? Ще з ким так, говорили? Ми зустрічалися на бюджетній комісії. Це така була розширена бюджетна комісія. Були присутні там представники управління освіти Тернопільської міської ради, представники фінансового управління Тернопільської міської ради, міський голова, заступник міського голови Остапчук Вікторія Олександрівна. І, власне, питань було багато. В тому числі, для прикладу, ми наводили зворотній процес, коли цю дискусію розпочав Похилий Олександр, голова РДА, і наводився такий зворотній процес, якщо, наприклад, інші міста приймуть подібні рішення. І міському голові Сергію Віталійовичу я задав конкретне питання. Ось є тернополяни, які виїхали в Київ, у Львів, в великі міста, і вони сьогодні там без прописки. Прописка тернопільська. Якщо Київ, якщо Львів приймуть такі самі рішення і звернуться до Тернопільської міської ради про такий трансферт, який буде в рази, я думаю, більший, ніж до сіл міста Тернополя. На жаль, відповіді я не почув від міського голови. Чи він відмовиться від таких тернополян, скаже, вибачте, ви вже не тернополяни, бо ви там живете, чи він за них оплатить? Тобто на цю запитання, речі, відповіді так, не було. Так, на це запитання є відповідь в заступника міністра освіти і науки України. Я потім його процитую, тому що особисто з ним спілкувалася з цього приводу. Але маємо ще один дзвінок, і, звісно, для нас пріоритетний ваш дзвінок і ваша думка. Доброго вечора. Доброго вечора. Так, будь ласка, запитуйте. Я хотіла вас таке запитати. Це місто Чортків. Так. В Чорткові є інтернат для дітей сиріт і незабезпечені діти. Вони туди ходять в інтернат. От відмінили спальний район. Де ті діти мають діватися? Де вони мають піти? Коли обезпечили всім дітям і одягом, і всім харчуванням, а тепер зовсім там немає нічого. Де ті діти мають діватися в даний час? Щоб відмінили спальний район. Де ж вони мають діватися, ті бідні ці діточки? І батьки неблагополучні, і п'яки, і всякі-всякі є. Де ті діточки мають діватися? Що робити? Дякую вам за дзвінок. Дякую те, що ви нас дивитесь. Я дуже попрошу, щоб ви зателефонували до нашої студії після ефіру. Це за півгодини приблизно, можливо, швидше. Зателефонуйте за цим номером. Ми детальніше обговоримо і будемо піднімати цю тему, тому що вона не зовсім стосується теми нашого нинішнього ефіру. Але я знаю про цю проблему і просимо вас ще раз зателефонувати після ефіру. Дякую. Наразі нагадую, що говоримо ми про плату, можливо, за перебування іногородніх дітей у дитсадках Тернополя. Якщо у вас будуть запитання, коментарі з цього приводу, будь ласка, телефонуйте. І я повернуся до коментаря заступника міністра освіти і науки. Спілкувалися з Павлом Хобзеєм у травні цього року. Він пояснив, що таке рішення про оплату, так, про трансферти, мають прийняти на рівні держави. Міжбюджетні трансферти з позиції міського голови – це справедливе рішення, але така система вже працює в охороні здоров'я. Тобто, коли прийнята реформа охорони здоров'я, власне, щось таке подібне напрацьовувалося. Але це має бути однаково по всіх містах України. Те, що ви говорили, так що якщо асоціація міст пролобіює це рішення на рівні держави, то тоді такі міжбюджетні трансферти будуть можливі. Якщо всі разом їх приймуть і всі одне одному будуть повертати. Але ми можемо собі уявити, яка колотнеча може бути. Наразі що ми маємо? Пані Юлія, я хочу вас запитати, що з цим рішенням? Ви щось підписували, щось укладали? Що ви будете робити, коли вам скажуть, отак не пускаємо дитину до садка? До чого може? Викликати поліцію. Звичайно. Ми підписували тільки з тим, що ми ознайомлені з цим рішенням. Тобто ми прочитали, писали, ми ознайомились. Так, ми підписали, що ми ознайомлені, але я говорю, оплачувати ми самостійно не маємо таких коштів, тому що це є, це є велика сума. У мене підростає ще друга дитина, тобто 2400 плюс харчування, плюс, ви розумієте, що в садочках все робиться практично за батьківські гроші. Це і ремонти, і елементарні іграшки, посуд, туалетний папір,
вибачте. Тобто все це роблять батьки, здають кошти. І, можливо, там щось поверхневе і дає міська рада, але цього є зовсім недостатньо. І тому я думаю, що це рішення незаконне і платити ми не будемо, а зрештою і не маємо можливості такої оплачувати такі суми. Ну, і, в принципі, не маєте іншого дитсадка, тому що ви ж проживаєте в Тернополі, працюєте в Тернополі. Те, що Юлія підписала рішення, про, ну, тобто документ про те, що вона ознайомилася, це правильне рішення? Так треба робити? І що, як коли ці батьки отримують ці документи, що з ними робити далі? Справа в тому, що ми обговорювали, по-перше, ми обговорювали це звернення. Ми водночас активно підключилась громадська організація «Автомайдан», членом якої я також є. І ми на це звернення написали листа, тобто запит про надання інформації до управління освіти, що це був за лист. Тому що насправді, якщо ви бачили цей лист, він є на бланку управління освіти, там стоїть дата 25 жовтня 2017 року, але він не має вихідного номера і він ніким не підписаний. Тому ми звернулися з логічним запитанням, хто є видавець цього листа, тому що, можливо, якийсь непорядний чоловік розсилає від імені управління освіти такі листи, щоб дискредитувати Тернопільську міську раду. Насправді, управління освіти підтвердило, що такий лист є, але у відповіді вони зазначили, що у зв'язку з несплатою батьками освітніх послуг, знову ж таки, незрозуміло яких і згідно чого батьки мають оплачувати якісь освітні послуги, було напрацьовано проект зразок звернення. Тобто на сьогоднішній день оце, що батькам давали на ознайомлення, це проект зразок. Тобто це взагалі, можна сказати, не документ. Оця оплата, що вона йде, знову ж таки, я розумію, якщо укладається договір про міжбюджетний трансфер. Згідно бюджетного кодексу, дійсно, такі договори можуть укладатися. Але на сьогоднішній день вийшли, як сказав Богдан, вийшли всі терміни щодо їх укладання на 2018 рік. Тобто на сьогодні громади можуть підписати з містом Тернополем такий договір лише на 2019 рік. Що хоче міська рада, щоб оплачували батьки, мені взагалі не зрозуміло. Чому? Ця сума 1200, звідки ми її всі взяли? Тут, в принципі, в коментарі управління освіти ми також її почули. Вам ж надали певні розрахунки, так? 1200 гривень з 1215. Звідки вони беруться? Звідки береться саме ця сума? Жодних розрахунків не давали. Тільки давали відповідно до затвердженого рішення, прийнятого рішення сесії міської ради, відповідно цей фінансовий норматив. А звідки вони його взяли? Чому 1200, а не там 10 тисяч чи 15 тисяч? Ніхто не знає. Ну, насправді, Аня, я хотів би сказати, лише додати те, що, по-перше, щодо договорів про міжбюджетні трансферти, батьки не можуть бути стороною укладення такого договору. З іншої сторони, вимагати пані в них... Пані Юлія не може нічого підписати звичайно, з міської ради, просто вимагати від них оплату, я зачитаю, є така постанова про платні послуги в комунальних закладах освіти, це постанова Кабінету міністрів, вона говорить про те, що дійсно можуть бути певні платні послуги освітні, але це є проведення понад обсяги, встановлені навчальними планами з видаючою або без видачі відповідних документів гуртків факультативів. Тобто понад норму. Це перше, що важливе. І друге, статтею 23 Закону України про дошкільну освіту передбачено, що додаткові освітні послуги, які не визначені базовим компонентом дошкільної освіти, вводяться лише за згодою батьків дитини або осіб, які їх заміняють. Тобто без згоди батьків з них стягувати якісь кошти. Зараз вже говориться, знаєте, в соціальних мережах говориться, що це якесь там відшкодування комунальних послуг. Вибачте, в нас садки вже почали виробляти комунальні послуги. За що? Які комунальні послуги можна відшкодовувати? Зрозуміло, харчування передбачене. Тобто такими кроками, вибачте, ми дійдемо до того, що
Скоро скажуть, без приписки погодились платити, а давайте тепер з тернополян зберемо плату. Я думаю, що такою політикою скоро і з тернополян почнуть брати якусь плату. Так, тому, друзі, що міський тому, бюджет не може. Я перед ефіром вам дала заяву, так, яку сьогодні мені на роботі дали мої колеги, яким в школі роздали про те, що потрібно надати довідку про реєстрацію місця проживання, начебто так, для те, щоб отримати ID-паспорт та громадянина України. Але цій дитині, я знаю, вона в другому класі, і думати про ID-картку якось ще, напевно, зарано. Тому що теж є застереження, що, можливо, хочуть додатковий документ про місце реєстрації. Ми не будемо стверджувати, і ми не маємо, на жаль, кого запитати, тому що, знову нагадую, що проігнорували наше запрошення на ефір у Тернопільській міській раді і також відмовили у коментарі. Що ми будемо робити? Що маємо на сьогодні? Знаю, що завтра невеликий пікет, так ми не будемо анонсувати, так, але збираєтеся. Так? Що, окрім того, знаю, що районна рада документи також готувала звернення до вищого керівництва. Що ви готували? Буквально вчора відбулось засідання колегії Тернопільської районної державної адміністрації і з ініціативи сільського голови пана Богдана Брича було прийнято відповідне звернення, яке підтримали 16, якщо я не помиляюся, сільських та селищних голів. І відповідне звернення буде адресовано і на Міністерство освіти, і на інші вищостоящі органи, для того, щоб відповідно вони прокоментували і дали відповідні роз'яснення до законності прийнятого даного рішення, яке стосується саме міжбюджетних трансфертів. Крім цього, 15 грудня відбуватиметься сесія районної ради, і відповідні звернення вже готує Тернопільська районна державна адміністрація, відповідний проєкт рішення звернення, для того, щоб його направити вже і в Верховну Раду України, і в адміністрацію президента України, і в Кабінет міністрів України. Тобто така посилена буде боротьба. Я думаю, що не будете здаватися щодо того, що треба буде платити. Я можу сказати, до чого домовилися вчора, така була імпровізована зустріч, власне, батьків, на яких безпосередньо це впливає рішення. Ми вирішили звернутися в першу чергу до депутатів Тернопільської міської ради, до депутатського корпусу, оскільки все ж таки всі ми люди і ми розуміємо, можливо, депутати не розібралися, можливо, вони там заплутались десь в чомусь, не почули всі аргументи, і вони самі виправлять це ганебне рішення, яке, якщо воно буде відмінено органами прокуратури, то це зрозуміло, що всі будуть показувати пальцем в сторону цього депутатського корпусу, який прийняв неконституційне рішення. Інший шлях також... Батьки зібралися і написали колективне звернення до прокурора, до Тернопільської місцевої прокуратури. І також, я думаю, це буде розглянуто. Тобто батьки вимагають, щоб саме ці дискредитаційні пункти з цього рішення були вилучені. Тобто політики нехай собі домовляються між собою про міжбюджетні трансферти, але не потрібно вплутувати сюди людей. Ну і останній захід, це, можливо, трошки те, що ви казали, тобто ми, звичайно, порахували, що наразі в нас є група батьків біля 350 дітей, це треба буде кожному заплатити біля 1500 гривень, і ці 350 громадян стануть успішними власниками однокімнатної квартири, яку зможуть всі прописатися. Такий, як вихід. Давайте послухаємо ще телефонний дзвінок і ще запитаємо, що будуть робити голови сільських рад. Доброго вечора. Алло. Добрий вечір. Так, будь ласка, питайте. Я би хотіла, мене звати Люда. Я би хотіла запитати у цього пана депутата, скажіть, будь ласка, по якій зарплаті ви вираховували ту суму 1200? Мені здається, що явно не по теперішній мінімальній в 3200. Я хочу сказати від себе. Я одинока мама, яка виховує свою дитину, хочу дати дитині своїй все, можливе, в її житті того, чого не мала я. Чи я маю спроможність при своїй зарплаті, працюючи на двох роботах, оплатити оцю всю суму?
тим більше, як ви кажете, 1200 плюс 22 гривні за харчування, це вже виходить 1800. Моя дитина відвідує факультативи, різні додаткові заняття в садочку. Це три заняття, як мінімум по 100 гривень, ще додайте 300 гривень. Це в сумі виходить 200. При зарплаті 3200 я можу це, ну, я можу прожити, це вже навіть не прожити. Це вже питання просто, чи проіснувати можливо, а ще додайте комунальні послуги, а додайте ціни на одяг, на взуття. Зараз все рахується по відношенню до долара. Так, ну, дякую. Ми вас розуміємо. На жаль, в нашій студії немає нікого, хто міг би вам сказати, чому 1200 зараз. Секундочку, тому що дуже важливо, ми знову забули про позанавчальні заклади. Позашкільні навчальні заклади, вибачте, так? Це про музичну школу, спортивні школи, інші факультативи, які також треба буде оплачувати. І в сумі справді це більше, ніж 2000 гривень, так? Пане Богдане. Я хочу відповісти цій пані, яка телефонувала щойно. Ніяких, на жаль, роз'яснень щодо методології розробки цієї ціни, яку виставляє міська рада довколишнім селам, на жаль, немає. І для мене дивним видається те, що чому саме 1200 гривень? Адже різні дитячі садочки, вони мають різні витрати. Один садочок, наприклад, утеплений, менші витрати тепла, інший не утеплений, ще якийсь має, наприклад, басейн, це ще якісь витрати. Чому дитина та, яка ходить в садочок з басейном, має платити таку саму суму, яка ходить в садочок без басейну, наприклад. І таких багато інших аспектів. Також хочу сказати, от ви вже почали тему про позашкільні учбові заклади. В мене, наприклад, в селі є дуже талановита дитина Павло Шачко. Він малює прекрасні картини, він переможець дуже багатьох конкурсів, і міжнародних в тому числі. І знаєте, коли йому місто виставляє рахунок 1200 гривень, то це вони мають йому ще платити за те, що він, що та дитина навчається і прославляє цей заклад, в який вона ходить і де займається, розумієте? Тому для мене це, ну, чесно, не поміщається в голову, розумієте, те, що відбувається. Я ще раз повторюю, я свято вірю в те, що до депутатів все-таки дійде і вони зініціюють зміни чи повністю скасування рішення. Я, до речі, не знаю, чи є юридичне підґрунтя для того, щоб скасувати рішення, адже, як нам відомо, закон не має зворотньої сили, тому потрібно скасовувати в суді. Але є прецеденти, я наскільки знаю, там ми обговорювали один із таких прецедентів в Харківській міській раді. Так. Тому я думаю, що і скасувати це рішення було би правильно. Тим більше, якщо цим займається зараз прокуратура, то якщо воно є неконституційним, то відповідно це автоматично би мало бути це рішення скасоване. Але тут наступає інше. Тут хтось має понести відповідальність за це, розумієте? Тому, а хто? Я думаю, що такі речі можуть призвести навіть до розпуску міської ради. Як би це не прозвучало зараз гучно, але такі підстави є. Ну, власне, також ми розуміємо, що це відповідальність депутатів Тернопільської міської ради, які голосували за це рішення. Я пам'ятаю, була на тій сесії 24 лютого, але ну, не знаю, чи було багато голосів за, чи не зрозуміли, чи не дочитали, але проголосували. Напевно, останній телефонний дзвінок на сьогодні. Давайте послухаємо. Доброго вечора. Добрий вечір вам. Так, кажіть. Голова благодійної організації «Українська родина» Ірина Найдух. Ви знаєте, у мене є члени організації з Петриків, і сьогодні прийшли люди до мене і плакали відносно цього питання стосовно дошкільних закладів, стосовно оплати цієї. Я знаю, що це бідні люди. Якби я їм не допомогла, щоб вони мали що їсти, одягнутися, то я не знаю, якби виживали вони. Будьте ласкаві, хто сьогодні разом, я підтримую вас, давайте будемо працювати для того, щоб такого не було, щоб якось переглядали кожного зокрема. Я надзвичайно прошу вас. Дякую вам. Дякую також за ваш дзвінок. Скажіть, на що можна було би погодитися в цьому рішенні? Що ті, хто працює офіційно в Тернополі, би не сплачували? Чи на який норматив так можна було сказати, що ну нехай вже так буде? Що який поступок Тернопільської міської ради, бо, в принципі, десь ситуацію трошки
скажімо так, знівелював, і ми б на це погодилися. Аня, про що говорять люди? Ну, в першу чергу ми говоримо про те, що не слід скидувати це все на плечі звичайних громадян. Громадяни не винні в тому, так, що політики між собою не домовилися. Так, але ми розуміємо, якщо відносини навіть з якоїсь сільських рад, там весь бюджет, тут півбюджету. Так, 2018 рік, ми знову ж таки, ми говоримо про те, що тут сплачувати неможливо, тому що укладення таких міжбюджетних трансфертів, воно також вже буде незаконним, прийняте з порушенням бюджетного кодексу. І, власне, останнє, тобто, допоки не пройшла децентралізація, поки не утворилися об'єднані територіальні громади, це питання слід заморозити. В подальшому вибудовувати, тобто ці взаємовідносини на дійсно таких добросусідських відносинах. Тому що ми бачимо, ми намагаємося бути як Польща, як європейські країни. Так ось в Польщі також є батьки, які виїхали, вони відвідують також дошкільні навчальні заклади, вони вносять плату. Але яку плату? Тобто поляк платить 300 злотих за відвідування закладу, і українець, який виїхав, також платить 300 злотих. Тобто це є платно, але платно для всіх, і плата для всіх одинакова. Вони там не можуть навіть подумати таке, дивіться, що в нас виходить. Тернополяни безкоштовно, без прописки платно. Це що в нас виходить? Тернополяни – якась соціально незахищена верства населення? Всі тернополяни. Розуміємо. Ми знаємо, що Бойківецька громада вже домовилася, вони вже платять, уклали такі договори. Насправді, ні, ніхто не уклав. Бойківецька об'єднана територіальна громада, вони перераховували кошти на фінансування, по-моєму, другої міської лікарні. Вони перераховують частину медичної субвенції, яку їм надає держава, і частково дофінансовують за рахунок коштів власного бюджету. Вони не мають свого медичного закладу. Ну, заклад такий є в районі. Це Тернопільське районне територіальне медичне об'єднання. Однак так склалося, можливо, територіально, що ближче до них знаходиться якраз друга міська лікарня, і відповідно вони пішли на такий крок і уклали, перераховують частину так даної субвенції. А щодо освітніх закладів вони нічого не купили. Станом на сьогоднішній день жодна сільська селищна рада чи об'єднана територіальна громада в Тернопільському районі не укладали жодних міжбюджетних трансфертів і тим більше не підписували жодних договорів з міською радою. Ну, давайте ми ще на завершення послухаємо коментар юриста. Сьогодні нашим журналістам коментувала Тетяна Семусь. Вона знайома з ситуацією, що вона скаже. І, власне, також в неї цікава думка, з чим це можна було би пов'язати. Покладати відповідальність на безпосередньо фізичних осіб батьків за те, за що має відповідати територіальна громада, а саме вона повинна організовувати ці трансфери коштів між об'єднаними територіальними громадами. Ну це є дискримінація відверта. Тому, як на мене, таке рішення, хай там юридично має якесь підґрунтя, але виписано некоректно і неграмотно. Там дискримінація батьків дітей, які належать до територіальних громад, відмінних від міста Тернополя, а ми розуміємо, що це всі навколишні села, в першу чергу полягає ну, в банальній, як на мене, такій в банальній мсті за те, що, верніше, сусідні села не погодилися об'єднуватися з містом Тернополем. Ну, ось бачите, висловила думку Тетяна, що, можливо, як помста за те, що не захотіли об'єднуватися. Думаєте, щось в цьому є? Я, наприклад, переконаний, що це рішення було суто політичне, і тільки для цього воно і робилося, щоб спонукати жителів і адміністрації прилеглих сіл на об'єднання з Тернопільською об'єднаною територіальною громадою. Але, на жаль, жодне село, яке є сателітом міста Тернополя, не прийняло рішення про об'єднання з містом Тернополя. І такий тиск вас не змусить, не буде спонукати об'єднатися? Наразі ми визначились, ми йдемо в Бойківецьку територіальну громаду, 57% жителів нашого села виявили бажання приєднатися саме до цієї територіальної громади. Наскільки я розумію, що нічого не потрібно батькам підписувати, ніяких листів згоду добровільно щось сплачувати, благодійні внески чи ще, як це можна буде назвати, також не потрібно. Давайте ще нагадаємо, що нічого, тобто запевнимо, що це поки що начебто чи законно-незаконно, жодного рішення офіційного нема, і щоб батьки не робили, нічого не підписували. Правильно?
100% правильно. І я би в свою чергу хотів звернутися до телеглядачів, в першу чергу людей, до яких відноситься це рішення, тобто які вже потерпають, що завтра сесія міської ради, будь ласка, виходьте, ініціативна група завтра збирається зі зверненням до депутатського корпусу. Крім того, я як колишній працівник сфери освіти, я пропрацював в освіті 9 років, звертаюся до педагогів, до керівників навчальних закладів, щоб вони в жодному разі не примушували батьків до оплати оцих коштів. Тому що я звертаюся до них. По-перше, вони можуть дійсно постраждати із-за виконання якихось, скажімо, вказівок. Тобто, якщо буде якесь розпорядження, і його потрібно буде виконувати, так, тоді згідний. Наразі батьки мають можливість добровільно це оплачувати. Тобто, примушувати їх не можна. Тому, шановні педагоги, керівники закладів, не беріть на себе в жодному разі цю відповідальність. Тим більше, ви покликані надавати освітні послуги, виховувати дітей, тобто надавати їм якісь певні знання, яким чином ви після цього будете дивитись в очі батьків і в очі цим дітям, які підростуть і обов'язково запам'ятають це. Ну, що ж, я вам дякую. Я думаю, що ми зрозуміли, роз'яснили батькам, пані Юлії. Ви також своїм також коліжанкам своїм також скажете, що потрібно робити, як потрібно діяти. Я сподіваюся, що завтра власне сесія міської ради можливо буде дієвою і щось вдасться зрозуміти. Коментарі міської ради також отримати. Ми знову ж таки нагадуємо, що ми залишаємо за міською радою право відкоментувати це рішення. Можливо, завтра вже воно буде іншим. Дуже на це сподіваємося, але ще й знаємо, що адміністрація районна також подає документи до вищого керівництва, що, в принципі, тиск буде більш суворішим. Не лише громадський, так, а і засобів масової інформації, і вищого керівництва України. Це була програма «На часі». Зустрінемося в п'ятницю. Бажаю вам гарного, теплого і затишного вечора. На все добре.